з дитячими колясками, з собаками і навіть на інвалідних візках. Під час бігу миру 2019 дві милі подолали більше тисячі чернівчан. Це наймолодший учасник забігу. Маленькому Златану лише 11 місяців. Дистанцію він долатиме у візочку. Спорт і мир – це наш кумир. Стараємося наше покоління підтягувати до кращого, до спорту. Сьогодні у нас День матері, дали мамі трошки відпочити, а самі з сином вирішили взяти участь у цьому забігу миру. Не просто подолати дві милі пані Любові, однак чернівчанку окрилює ідея заходу і додає сил. Україна єдина і ми одне ціле, незважаючи на те, які у кого нозології захворювання, але ми маємо вкласти своє серце у цей мир. Я переконаний, що кожен, хто приймає участь в цьому забігу, бажає, щоб він був останнім біг миру, а вже усі інші забіги були як біг перемоги. Перед забігом учасники розігрівають м'язи під час масової руханки. Старт і фініш на Соборній площі. Бігуни долають символічні дві милі у темпі, які їм до снаги. Намагаються не пропускати жодної естафети секретар міськради Василь Продан. Бігти за мир – це і приємно, і потрібно, і важливо, і здорово, і класно для настрою. І діти, і дорослі, і зовсім різного віку, професії, стану люди біжуть і разом знаходяться. Звичайно, завжди люблю приходити сюди і на біг мира, і на милю, і на всі інші заходи, які відбуваються в Чернівцях. У швидкому темпі подолав дистанцію чернівчанин Олег, адже не відставав від свого улюбленця. Дистанція дається легко, оскільки постійно тренуємось, навіть разом з собакою. А так, в цілому, хорошо, позитивно, багато людей бачу бігає, ну, задоволені, чесно кажучи. Біг миру у Чернівцях проводять уже вшосте. Для містян це вже традиційне травневе свято, тому багато учасників біжать родинами. Пробігли дуже чудово, але мені з кожним роком все важче і важче. Але молодому поколінню все і цікавіше, і легше. Не хочу бути байдужим ледером, щоб просто лежати собі на ліжку. Я хочу просто себе підняти і піти на бут, підтримати свій стан здоров'я. Пробігтись тут разом з татом. Вже декілька років підряд. Спочатку приходили з сином, зараз приходимо з дітьми, всіма, з дочкою, з сином. Тому що коли пропагують здоровий спосіб життя, це надзвичайно здорово. Традиційно серед учасників бігу миру розіграли багато подарунків. Це є також проект Буковинської милі. І у нас традиційно вже в 16-й буде проводитися і Буковинська миля осінню, і 6-й рік проводиться у нас біг миру. І кожен рік, кожен захід у нас постійно, традиційно є три велосипеди, ми розіграємо. Організатори заходу кажуть, найголовніше – об'єднати не лише чернівчан, а й всіх українців навколо ідеї миру та здорового способу життя. Іванка Черней, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.